ми з вами маємо поговорити про Венесуелу. Щодо Венесуели. Сьогодні вранці я прокинувся і побачив новину про те, що Сполучені Штати Америки бомбардують Каракас, столицю Венесуели, завдають ракетних ударів. Потім туди залетіла і вертолітна навіть авіація над самим містом Каракас. І в самому місті почалася паніка, люди почали виїжджати звідти, з'явилися проблеми із електропостачанням. Коротше, все як це буває в перші години вторгнення. Ми, на жаль, з вами знаємо, як це. Що до цього відбувалося? До цього Трамп оголошував блокаду Венесуелі. Трамп вимагав повернути вкрадену нафту. Трамп звинувачував Мадуро у торгівлі людьми та наркоторгівлі. Американська армія била по човнах, які начебто з Венесуели везли наркотики до Сполучених Штатів Америки. І от оця історія відбувалася протягом останніх, мабуть, уже 4 місяців, коли Трамп агресивно висловлювався на адресу венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Казав, що той не має права бути очільником Венесуели. Трамп відправляв авіаносне угруповання до берегів Венесуели. Сам Мадуро казав, що він готовий оборонятися, що все, Венесуела всіх переможе. Потім він казав «піс», будь ласка, хай буде тільки мир, я за мир і так далі. Потім він знову казав, що він готовий там воювати зі Штатами. Менше з тим. Я думаю, ви це все бачили. Цікавий епізод стався буквально нещодавно. Американські військові майже 2 тижні переслідували танкер, який прямував з Ірана до Венесуели. І коли вони вже намагалися почати штурм, то танкер змінив прапор на російський. І після цього американці відмовилися штурмувати це судно. Але це дуже показова така цікава історія. Разом з тим, Російська Федерація є, наче як союзником Венесуели. І вся ця історія нам, в принципі, принаймні на перший погляд, станом на зараз, досить вигідна. Але давайте по порядку. Уряд Венесуели сьогодні заявив, що він відкидає, заперечує та засуджує військову агресію Сполучених Штатів Америки та назвав причиною нападу захоплення ресурсів. Мадуро оголосив активізацію усіх оборонних планів і сказав, що готується мобілізація і звернення до Організації Об'єднаних Націй і так далі. Але сам Мадуро це не сказав, тобто на відео, ми цього не бачили. Це сказав очільник Міністерства закордонних справ Венесуели Піто. Взагалі, дуже цікава історія з огляду на те, що Трамп себе позиціонує миротворцем. Тобто він же ж постійно каже, я миротворець, я об'єднавець. Він коли ставав вдруге президентом Сполучених Штатів Америки, то казав, що він хоче, щоб його найбільша спадщина була саме як миротворця. Він дуже хоче Нобелівську премію миру. А тут раз і Сполучені Штати Америки вдруге за останній рік здійснюють збройну агресію проти іноземної держави. Вперше, я нагадаю, Сполучені Штати Америки бомбардували ядерні об'єкти ядерної програми Ірану. Вдруге, сьогодні Сполучені Штати Америки здійснили спеціальну військову операцію проти Венесуели. Цікаво, дуже цікава ситуація. Але з іншого боку, якщо там далі не буде активних бойових дій, то Трамп може казати, що це ще одна війна, яку він завершив. Бачите, усюди у діда він-він ситуація. Я закликаю вас зараз підписатися на мій канал, це дуже важливо. Але іще важливіше закинути на русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Долучайтеся до нашого збору, тому що ми маємо зараз максимально допомагати силам безпеки та оборони України. Ситуація на фронті дуже важка, і наші військові дуже розраховують на нашу з вами підтримку. Є кілька цікавих питань іще. Я дивився відео із Каракаса, з венесуельської столиці, і бачив, що там повітряні сили Сполучених Штатів Америки діяли абсолютно вільно. Абсолютно як в себе вдома. Що не було жодних спроб навіть
збивати ту авіацію американську, яка діяла в повітряному просторі Венесуели. Цікаво це тому, що раніше Російська Федерація продала, а потім ще дала кредит і ще продала Венесуелі досить великі обсяги озброєнь. Ну, я процитую. У 2005-2008 роках Венесуела витратила на закупівлю російських озброєнь близько 4 мільярдів доларів, отримавши 24 літаки Су-30 МК-2В, системи ППО ТОР-М1, вертольоти Мі-35М, Мі-17, Мі-26, 100 тисяч автоматів Калашникова і ПЗРК «Ігла». Все це було оплачено живими грошима від нафтових доходів. У вересні 2009 року Москва виділила партнеру кредит у розмірі 2,2 мільярди доларів, після чого Венесуела підписала контракт на закупівлю наступних зразків, інших зразків російської зброї. І все це, як ви бачите, не було сьогодні використано для відбиття вторгнення Сполучених Штатів Америки. До речі, Російська Федерація, як я вже казав, є партнером Венесуели. Ось, і російські посадовці, Лавров, інші, Рябков, здається, говорили, що якщо Сполучені Штати Америки зроблять щось проти Венесуели, то от Росія впишеться, що Росія не кине Венесуелу, що Росія обов'язково допоможе, але, як ви бачите, Російська Федерація навіть іще прокинутись не встигла, а вже Мадуро було вивезено зі Сполучених Штатів Америки. Власне, Трамп оголосив, що Мадуро було викрадено, вивезено на територію Сполучених Штатів Америки. Пізніше сьогодні, об 11:00 за Вашингтоном, очікується прес-конференція, де буде більше деталей представлено. Я думаю, Трамп буде показувати захопленого Мадуро. Це буде цікаво. Так що сьогодні ще на нас чекають гарні новини. Чому гарні новини? Тому що Мадуро – союзник нашого ворога. Тому що Венесуела – це ворожа до нас країна. І якщо вдасться там змінити режим, то це може дуже серйозно вдарити по цінах на нафту. Якщо хто не знав, Венесуела – це країна з найбільшими запасами нафти у світі. Так, там питання по якості цієї нафти, так, там далеко не всі родовища розроблені, так, там треба вдосконалювати, модернізувати технології видобутку, але тим не менш венесуельська нафта, вона має навіть зараз, попри величезний санкційний тиск, свою долю на світовому ринку. Відповідно, у випадку активних бойових дій проти Венесуели в короткостроковій перспективі ціни на нафту мають зрости. Я думаю, що це станеться протягом найближчої доби, якщо вже не сталося. Але в більш довгій перспективі, особливо за умов, що ця війна не триватиме довго, а режим буде змінено, ціни на нафту мають істотно впасти. Взагалі, ключовий інтерес Сполучених Штатів Америки у війні проти Венесуели – це, звісно, енергоресурси, це, звісно, нафта. Трамп може любити багатьох диктаторів, навіть Владимира Путіна. Але Трампу важливо, щоб американська нафта більше продавалася у світі, щоб доля Америки на нафтовому ринку зростала. І тому Трамп, навіть поважаючи Владимира Путіна, дуже його люблячи, свого часу не побоявся запровадити санкції проти Роснефті та Лукойла. От в чому логіка Трампа. Оце важливо розуміти. Він то любить диктаторів, але в першу чергу Трамп, згадалося таке слово, його Саакашвілі часто вживав, барига, ріелтор. Тому для нього прибуток – це понад усе. Відповідно, будемо дивитися, що буде далі відбуватися. Чи буде далі наземна операція ще? Чи продовжать Сполучені Штати Америки завдавати нових ударів? Рубіо зараз, ось буквально поки я говорю, заявив, що Сполучені Штати Америки не планують нових дій, тому що Мадуро було захоплено. Але водночас міністр оборони Венесуели заявив, що вони не будуть вести переговори, і що усе одно Венесуела не здасться і буде продовжувати боротися. Тому ситуація виглядає поки що не дуже стабільною. Разом з тим, я думаю, що у американців є ще деякі думки про те, як змінити владу у Венесуелі. Тобто,
в інтересах Сполучених Штатів Америки і в наших інтересах також є зміна режиму у Венесуелі. І дійсно, щоб Каракас був за 2-3 дні. Тобто, щоб ця війна, бойові дії не розтяглися в часі. Принаймні, якщо вони будуть високої інтенсивності. Чим швидше це все станеться, тим краще для України. Тому що ціни на нафту знизяться. Зниження цін на нафту на світовому ринку означатиме ще менше доходів для Російської Федерації. Ще більша економічна криза всередині Російської Федерації. Це означатиме, що у Російської Федерації буде дуже неприємний вибір у Владимира Путіна особисто, чи продовжувати війну, чи просити про заморозку. Бо якщо російська економіка зазнає ще більшого шоку внаслідок падіння цін на нафту, у Російської Федерації будуть дуже великі проблеми. Тому в наших інтересах, щоб ціни на нафту падали, щоб Мадуро сидів у в'язниці, щоб режим у Венесуелі був змінений, і щоб бойові дії у Венесуелі, якщо вони ще будуть там тривати, бо зараз наче не планується, щоб вони не були довго. Тому новини з Венесуели – це дуже хороші новини для нас. На підході ще може бути Іран. Це, звісно, поки що не точно. Але подивимося. В Ірані, якщо ви не знали, зараз дуже масові, дуже великі протести. Пов'язані в першу чергу з погіршенням економічної ситуації. Але якщо впаде ще режим Аятол, оце буде прямо дуже хороший 2026 рік. Тому, друзі, не все так погано, як нам може здаватися. Реально, історія з падінням Мадуро – це дуже хороша історія. І тепер відповім на ваші питання, які ви мені ставили в закритому чаті, в закритому каналі, до якого ви можете потрапити, підписавшись на монобазу Русорізу, яка є в описі до цього відео. Після неспровокованого нападу на Венесуелу Росія та США кінцево злились у одну суцільну імперію зла, яка вбиває людей та руйнує світ. І так, і ні. Поясню. Дивіться. Як я вже казав, в наших інтересах, щоб у Венесуелі змінилася влада. З одного боку, нам це вигідно, добре, я підтримую викрадення, вбивство Мадуро, все що завгодно, що зробить Мадуро гірше. З іншої сторони, світового порядку, який існував за підсумками Другої світової війни, вже немає. Він зруйнований. Його не існує. І зруйнувала його в першу чергу Російська Федерація. До речі, от війна Росії проти України – це війна не тільки екзистенційного характеру, це війна також і за зміну світового порядку, і росіянам вдалося вже його змінити. Це світовий порядок, в якому більше не діє міжнародне право, в якому діє тільки право сили. І тому не варто дивуватися, що ця тенденція з Російської Федерації поширюється і на інші країни. І, зокрема, на Сполучені Штати Америки. Міжнародне право, яким ми його знали після Другої світової війни, закінчилося. Яким буде наступний світовий порядок? Я гадки не маю. Чи може у нас з'явитися новий світовий порядок внаслідок Третьої світової? Може, і це, на жаль, високо ймовірно, тому що в цілому йде тенденція до появи нових і нових конфліктів, збройних конфліктів у світі. Але як це буде далі відбуватися? Я не знаю. Проте той світовий порядок, який був, його вже нема. Тому не варто дивуватися, що Сполучені Штати Америки за один рік здійснили повітряне вторгнення в 2 країни, щонайменше. Хоча Мадуро – це злочинець, бандит, який захопив владу, який знущається з свого народу. Втім, це не може бути підставою для зовнішньої інтервенції. Принаймні, так мене вчили в Інституті міжнародних відносин. Наступне питання. Як ви думаєте, чи застосує Венесуела хоча б декілька дронів проти американських військових? Дивіться, щоб Венесуела застосувала дрони проти американських військових, має відбуватися наземна сухопутна операція. Її нема. Якщо вона в теорії буде відбуватися, а я думаю, Трамп на це не піде. Трампу потрібна маленька, блискавична, переможна війна без відправки солдатів і з обезголовленням режиму. В принципі, що він і реалізовує.
Але відправляти солдатів на землю, на сухопутну операцію, щоб вони там, не дай Боже, загинули, щоб потім їхали труни до Сполучених Штатів Америки, Трамп не буде. Тому ні, Венесуела не буде використовувати FPV-дрони проти американської армії. Але у Венесуели є FPV-дрони, і російські інструктори туди приїздили, щоб навчати венесуельську армію їх застосовувати. Наступне питання. Після Венесуели чи збільшується ймовірність нападу на Тайвань? Я розумію, до чого це написано, питання. Напевно, тому що комуністичний Китай має тісні зв'язки також із Венесуелою і купує, якщо я не помиляюся, теж венесуельську нафту. Я не знаю, чи збільшується ймовірність нападу на Тайвань у зв'язку із атакою на Венесуелу, яка вже, напевно, закінчилася, але це не точно. Але я можу точно сказати, що чим довше Росія воює проти України, тим більше шансів, що комуністичний Китай нападе на справжній Китай, тобто на Тайвань. Це однозначно. Наступне питання. Яким чином рижий дід збирається із Мадуро воювати і з Путіним дружити? Це ж, в принципі, неможливо. Дивіться, в великій політиці, в міжнародній політиці немає такого поняття, як дружба. Є симпатії, та, вони бувають. Але дружби ні, не буває. Є тільки інтереси. І Трамп – це в першу чергу про інтереси. Тому він то може любити Владимира Путіна, він йому може дуже подобатися. Але якщо в інтересах Трампа задушити російський експорт нафти, він на це піде. Отака відповідь моя на це питання. Так, друзі. Будемо стежити за новинами. Будемо дивитися, що там буде далі по Венесуелі. Це поки що все дуже цікаво. Я закликаю вас при цьому допомагати українському війську. Тому що саме завдяки українському солдату сьогодні українська держава продовжує існувати. І, до речі, за минулу добу, завдяки вам, наші воїни отримали ще 221 FPV. Дякую за цю постійну допомогу. Найміцнішого і непохитного. Ми друга рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію дронів. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми підрозділ перехоплювачів ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо найкращій спільноті Стерненка та самому пану Сергію за вкотре надану допомогу. Цього разу з 21 дрону «Стінг». Ними ми будемо знищувати шахеди та допомагати відбивати ворожі атаки на наші міста. Донати на Росоріс, щоб якомога більше шахедів палало. У цьому новому році бажаємо якомога більше дохлої русні. Слава Україні! Ми Horizon Group дякуємо спільноті Стерненка за ці дрони. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Я дякую вам за те, що ви допомагаєте нашому війську. Дякую за те, що ви стабільно підтримуєте наше військо. Це дуже важливо. Важливо, що ви донатите практично кожен день. Це справді дозволяє і планувати бюджети, і більш системно допомагати війську, і бути серйозними партнерами для підрозділів, які можуть на нас завжди розраховувати. Подивимося, що ще буде в нас по внутрішніх змінах. Сьогодні, я нагадаю, буде продовження від президента. А поки що новини щодо Мадуро – це хороші новини. Нам це вигідно. Я за те, щоб у Венесуелі змінився уряд, щоб туди прийшли демократичні сили до влади, щоб ціни на нафту знизилися, і щоб Російська Федерація задихнулася, а потім розвалилася. Але для того, щоб ми дожили до цих прекрасних часів, щоб наша держава дожила до цих чудових часів, нам потрібно дуже багато змін. Передусім, нам потрібна армійська реформа. А з вами був я, Сергій Стерненко. Дякую за те, що дивилися. Дякую за те, що сьогодні були зі мною. І слава Україні!